Маємо змогу зараз поговорити з Ростиславом Смірновим, волонтером, радником міністра внутрішніх справ України. Пане Ростиславе, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Ну, от ви керуєте проєктом «Добробат». Для тих українців, хто ще не знає, я поясню, що це безкоштовне відновлення волонтерами зруйнованих будинків російськими окупантами. А от скільки вже будівель вдалося відремонтувати? І яка взагалі от загальна потреба? Дивіться, по стану на зараз можу сказати, що ведуться роботи на регулярній основі в трьох областях. Можу розказати зараз про два таких дуже цікавих кейси. Перший кейс – це ми зараз взяли разом з Міністерством регіональної політики до відбудови ціле село. Є таке село Ягідне в Чернігівській області, де ми повністю взяли, там прорахували з Мінрегіоном збитки по цьому селу. І от зараз Мінрегіон почав надавати, з минулого тижня вже там був і міністр регіональної політики, якраз приїхали, почали передавати нам будматеріали, і ми почали вже там підготовку до цієї такої великої відбудови. І це буде таким нашим першим великим кейсом, коли ми взяли там під своє крило ціле село. Це перша історія. А друга історія, ми запускаємо там цього тижня, він вже буде оприлюднений на головному сайті «Добробат.ін.ua», така мапа об'єктів, де ми будемо в тому числі просити і людей доєднуватись туди, додавати свої об'єкти розбиті. В чому буде суть? Тобто буде такий умовний каталог, де є там фотографії, опис цього об'єкта, кошторисна документація. Якщо у вас немає можливості зробити, ми вам дамо там кошторисника, ми зробили вже такий спеціальний спецзагін кошторисників. Для чого це потрібно? Ми будемо шукати інвесторів на відбудову цих об'єктів. Можу сказати, що постано на зараз у нас вже такі є. Є деякі і великі компанії, і IT, і українські, і міжнародні, які взяли школи, садочки, амбулаторії під своє крило. І там цього тижня, наприклад, ми починаємо вже деякі об'єкти також відбудовувати. І оце буде мати такий двійний посил. Перша історія, великі об'єкти зможуть взяти під своє крило компанії великі, ну тобто повністю об'єкт, буде фотографія до, фотографія після, відбудовано з допомогою компанії такої-то. Для них це буде зрозуміла ситуація, куди вони інвестують кошти, на яку конкретно відбудову і об'єкт вони дають. А друга історія, ми хочемо провести достатньо велику рекламну кампанію саме за кордоном, щоб там будь-який умовно європейць, нам вже також такий кейс є, коли зібрали там на одну п'ятиповерхівку в Ірпіні понад 200 тисяч євро за 3 дні. Ми хочемо запускати велику рекламну кампанію за кордоном, де будь-який європейець, іспанець, італієць, німець, бачачи конкретний об'єкт, знову ж таки може задонатити на нього 10, 20, 100 євро, скільки там в нього є можливості. Оце, в принципі, ключова історія, над якою ми зараз працюємо в Добробаті. Ви згадали село Ягідне, я там був, і там, якщо пам'ятаєте, саме в підвалі школи тримали 350 людей. І школа, на жаль, теж дуже сильно постраждала. Які прогнози? Чи підуть 1 вересня дітки в цю школу, чи відремонтуєте її? Дивіться, ми собі ставимо дедлайни саме на там на 2,5 місяці роботи, саме для того, щоб до осені закінчити всі роботи, і це буде таке, скажімо, знову ж таки, це не у нас багато є точечних об'єктів в Чернігівській області, в Київській області. Можна сказати, що вчора ми 2 будівлі перекрили тільки в Київській області. Ми постійно працюємо над цим, але це буде такий показовий кейс, тому що ціле село ми забрали під себе. Тобто ми взяли всі будівлі, прорахували їхні збитки. Мінрегіон нам надає зараз будматеріали, також пообіцяв допомогти з проживанням. Ми там будемо зараз, люди будуть постійно проживати, будемо їх харчувати і будемо працювати. І можу навіть сказати, для них такий буде приємний сюрприз, тому що у нас є амбасадори, деякі там зірки шоу-бізнесу, які вже навіть погодились приїжджати до них вечором з такими невеличкими концертами. У нас також вже така історія була. До наших добробатівців, правда, в Київській області приїжджав Коля Сірга. І от вже є декілька артистів, які готові приїхати в Ягідне. От ви щойно згадували і онлайн-карту з відновлення будинків. А коли вона запрацює? Хто буде за неї відповідати? Дивіться, вона вже, можна сказати, працює. Ми зараз просто, основна задача, чому ми її ще не викидували в відкритий доступ, тому що було достатньо мало об'єктів. Ми зараз хочемо накинути там мінімум, щоб було там 10 об'єктів, тому що ми взяли на себе взяли оцінку великих об'єктів. Це школи, це садочки. От я можу сказати, що, наприклад, ми з однією компанією починаємо цього тижня відновлювати в школу в селі Озера. Зараз по 2 школам ще ведуться перемовини з одним українським великим банком. Інша угорська компанія взяла на себе школу і садочок теж в Київській області. Тобто ми взяли на себе таку зараз спочатку велику, більші об'єкти, такі масивні соціальні об'єкти. Але в тому числі паралельно, як я сказав, ми створили такий спецзагін кошторисників, які ходять по об'єктам, в тому числі там і можуть люди самі додавати свої об'єкти або запросити допомогу наших кошторисників, щоб була повноцінна карта
власності об'єкта. Чому це важливо? Тому що наша ключова історія – це про довіру, це про абсолютну відкритість. Коли ти, знову ж таки, бачиш об'єкт, бачиш реально, що потрібно по будматеріалам, да, не просто якась там сума, нам потрібно 200 тисяч, а для чого воно потрібно, які ціни, ви будете бачити, що там ціни є, ну, якби, абсолютно ринкові і так далі. Ми навіть розмовляємо з компанією в такому ключі, що нам не потрібно кошти, ви можете нам просто прислати будматеріали. От, наприклад, Мінрегіон нам просто привозить вже в ягідне будматеріали, нам кошти навіть може навіть не на нас заходити. Нам основна задача – це впирається зараз в будматеріали. Тому будь-хто зможе приєднатись, будь-хто зможе допомогти тим самим матеріалами, і будь-хто зможе додати свій, в тому числі, об'єкт. Це може бути і приватний будинок, чи квартира, і ми будемо шукати інвестора або просто донати на цей конкретний об'єкт і будемо брати його під відбудову. Розкажіть ще про проєкт Car for Army. Яка потреба взагалі от в автомобілях зараз на фронті? Які автомобілі потрібні? Дивіться, автомобілі потрібні постійно, тому що ми повинні розуміти, що це історія, насправді, яка має постійний характер. І от можу сказати, що навіть от вчора я там робив невеличкий, якщо можна сказати, репортаж, де ми показували автомобілі, які зараз будемо пересилати. Там 5 пікапів, ми їх помалювали в Києві. Ми передали вже понад 500 автомобілів, тобто які перейшли через нас. Це не обов'язково тільки ми. Частково комусь ми допомагали збирати, комусь ми самі довіряли, якісь фонди нам передавали, ми вже просто розподіляли, тому що нам довіряють. От через нас пройшло вже понад 500 автомобілів. Основна, звичайно, це запит на пікапи. Також ми передаємо швидкі дуже багато. От зараз дві швидкі також знаходяться в дорозі, тому що автомобілі постійно розбивають. На жаль, дуже часто буває, що ми передаємо автомобілі, навіть ще не отримуємо фотозвіт, а нам вже присилають, але ці машини вже є, наприклад, розбитими. Тому автомобілі потрібні. Ми повинні розуміти, що за рахунок автомобілів це наша мобільність. Тому що ворог є сильнішим. Ми чули заяву Володимира Зеленського, в тому числі, що ворог, там, наприклад, техніка 20 до 1. Але ворога велика, важка техніка, яка є часто неповорткою. І якраз за рахунок, особливо в боях на Київщині і на інших напрямках, ми якраз мали за рахунок цієї мобільності, коли ми могли там швидко під'їхати, умовно кажучи, вистрілити з стугни чи вистрілити з джевеліна і зразу швидко поїхати. І за рахунок цієї мобільності, швидкості, ми мали достатньо сильну перевагу. Тому автомобілі надзвичайно потрібні, ми продовжуємо це робити. І, звичайно, хто має бажання, також приєднуйтесь. Сайт Car for Army UA. Пане Ростиславе, ще буквально одне питання, але дуже коротко. Як проходить розмінування на території Київської області? Дуже коротко. Розмінування проходить 24/7. Цього тижня у нас буде анонсовано дуже багато саме по розмінуванню. Ми будемо також долучати і навчати саперів, долучати добровольців. Я звертаюсь до всіх, хто нас зараз дивиться. Є мобільний додаток. Називається «Розмінування України». Скачайте його, будь ласка, цього тижня буде дуже багато обновлень. Ми навіть поставимо туди, додамо карту, де буде, умовно кажучи, по зонам. Зелена зона, значить, там було проведено розмінування, можна йти гуляти. Червона зона, ще не було проведено розмінування, краще не йти. Так само і з водойомами, і з багато іншими. Тому цього тижня, я надіюсь, ми ще зможемо з вами раз включитись. Я вже детально саме, тому що це велика тема, я розкажу дуже багато деталей, які будуть відбуватися, тому що ми повинні розуміти, що об'єми надзвичайно великі, і один день активних дій – це приблизно 30 днів розмінування. Тому ми зараз працюємо над цим, і працюємо кожного дня 24/7, щоб збільшувати цю допомогу. Ви знаєте, що міністром також було підписано створення міжнародної координаційної ради, в яку війдуть в тому числі і сапери, і різні компанії міжнародні, які будуть нам допомагати розміновувати нашу територію, щоб вона була безпечнішою. Дякую, пане Ростиславе. Обов'язково поговоримо з вами ще на цю тему, але трошки пізніше. Дякую, що доєдналися до марафону. Гарного вам дня.